Десятку найкращих ігрових епізодів матчів чемпіонату Суперліги 1 грудня відкривають чинні чемпіони-будівельники, які кількома передачами руйнують маріупольський захист і виводять на відкритий кидок Михайла Анісімова. Надійна гра в обороні американського плеймейкера Галичини Даррела Мітчелла заслуговує на 9-те місце. Блискавична атака азовмачівців, під час якої Дмитро Забірченко віддає дальню передачу, а Маркус Гіньярд забиває згори, опиняється на 8-й сходинці. Головний герой запорізького Ферозе НТУ Ентоні Маршал приспав пильність галичан, стрімко рушив у наступ і закинув згори через суперника. Це 7-ма позиція. Центровий Дніпро Азота Сем Малдру хибить в атаці, але швидко повертається до захисту, щоб ефектно накрити кидок Владислава Подоляна і опинитись на 6-й щаблині. На 5-му місці – людина-оркестр Де Хуан Саммерс, котрий самотужки виконує підбирання, рейд через увесь майданчик і забиває 2 з фолом. Взаємодія столичних вовків Домініка Колмена і Майкла Девіса, які створюють яскравий алеюп, варта 4-го місця. Запоріжани Маршон Пауел і Ларон Денді підкорюють бронзову сходинку. Перший віддає прикований пас, а другий гатить згори обома руками. Колись подібними влучаннями тішив уболівальників найкращий гравець усіх часів і народів. Нині китки у стилі його повітряності, не дивлячись у бік кільця, виконує київський Майкл. Щоправда, не Джордан, а Девіс. У нього 2-га позиція. Вище вдалося злетіти лише одеським американцям Терелу Еверету і Джастіну Лаву, які у матчі проти Дніпра принесли своїй команді перемогу на останніх секундах. Це перше місце топ-10 матчів Суперліги 1 грудня.